Сьогодні експерти Розпоживнагляду інспектуватимуть кондитерські фабрики «Рошен». Нагадаю, у липні Росія заборонила постачання шоколаду і цукерок, вироблених на 4 українських фабриках. Претензії були, кажуть, до якості солодощів. У середині серпня на переговорах в Москві представники обох держав домовились про інспекцію підприємств фахівцями Розпоживнагляду. Після перевірки відомство готове допустити продукцію на ринок Російської Федерації, але з контролем кожної партії.